Зустріч голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького з представниками місцевої влади починається із опорного закладу Оржицька ЗОШ перших-третіх ступенів імені Франка. Тут оглянули класи фізики, математики та початкової освіти, а також спортивний зал. Та обговорили проведений ремонт у школі, а саме утеплення даху та реконструкцію самої будівлі. Ці не помінялись, да. Переробляють все. Коригування робити – це… Коригування в будь-якому випадку треба. Да. З ремонту школи вкладено чимало державних коштів, зроблений ремонт спортив, капітальний ремонт спортивного залу. Зроблено в цьому році, відремонтовано систему каналізації повністю, і закінчується ремонт туалетних кімнат. Далі голова обласної ради спільно із народним депутатом України Костянтином Іщейкіним взяв участь у зарибленні річки Сули. Випустили 4,5 тони коропів, білого амура та товстолобів. Це дасть змогу очистити водні ресурси водойми. Ми беремо стратегію з обласного бюджету, з екологічного фонду виділяти суми для того, щоб робити не якісь там ділянки по 100, по 200 метрів, в тому числі розчистка річок, а взяти одну русло річки, наприклад, Сули, і там, умовно кажучи, від початку Полтавської області до там, де вона впадає в село. Після зариблення Олександр Біленький зустрівся із активом району та трудовими колективами. Та спільно з виконуючим обов'язки голови районної державної адміністрації Мирославом Боговиком обговорили найактуальніші проблеми Оржицького району. Ці 300 кілометрів, дякую. То відповідно до протяжності подаються проекти на суму. Гострих питань достатньо багато, проблеми багато. Стосується і доріг, і пасажирського перевезення, і медичного обслуговування, і фактично екологічної складової. У кінці робочого візиту Олександр Біленький провів особистий прийом громадян. Марина Покшіна, Іван Козаченко, Полтавська телевізійна студія «Місто».